Вікенд баскетбольні клуби, які представляють Одеську область, в українській баскетбольній суперлізі провели на виїзді. БК «Одеса» після розгрому від «Київбаскету» здобули сенсаційну перемогу в Тернополі. Підопічні Олега Юшкіна з перших секунд заволоділи ініціативою, а Чарльз Келісон, Андрій Агафонов та Денис Носков оформили гостям більш ніж комфортну перевагу після стартової чверті – 25-13. Протягом гри перевагу одеситів досягла і 14 очок, але найцікавіше відбулося наприкінці гри. Тернопіль додав із рахунок точних очкових від Кларкова та Долежає скоротив відрив до 4 очок. Однак блискуча гра у захисті Андрія Агафонова та загалом упевнена гра гостей під щитами не дала тернопільським баскетболістам відігратися. 75-67. Команда Олега Юшкіна здобуває 4-ту перемогу в сезоні. Ми, в принципі, контролювали більшу частину гри, десь вони нас доганяли, я думаю, до 5 очков десь. Але ми, опять же, повернулися к нашому гандикапу 8-10-12 очков, в принципі, і ми були, як мені кажеться, чуть посвіжеє сьогодні. І за счет этого виглядали лучше, я думаю, на протяжении всіх 40 минут. А ось Южненський «Хімік» потрапив у чорну смугу. Команда напередодні зазнала 3-ї поразки поспіль. Домашній програш від «Прометея» у Тернопілі і тепер від «Київбаскету» у столиці. Причому розпочали підопічні Віталія Степанівського непогано. Крістіан Джонс організував стартовий ривок гостей 10-6. Утім, у господарів знайшлася відповідь в особі центрового Дмитра Скапінцева. На початку другої чверті на допомогу Джонсу прийшов Діон Едвін. «Хімік» не відпускав далеко киян, проте довго слабка гра у захисті безкарною залишатися не могла. Того, що южненців перестали залітати триочкові китки. На початку третьої чверті перевага господарів становила 10 очок, і «Хімік» зупинився. Фінальна сирена закінчила страждання баскетболістів із міста Южне на позначці 64-102. Команда Віталія Степанівського трохи віддалилася від групи лідерів.